Новітній центр обслуговування клієнтів ПАТ «Закарпатгаз» став ще зручніший. Дитячий куточок, м'які місця для очікування, приємний обслуговуючий персонал. Все для того, щоб клієнти почували себе комфортно. На базі ПАТ «Закарпатгазу» відкрито у нас уже два таких сучасних центри обслуговування клієнтів, які працюють в форматі відкритий простір. У нас поставлена електронна черга для зручності, для того, щоб люди спокійно брали талончик, підходили, чекали своєї черги, не нервуючись. Центр також оснащений терміналами для оплати комунальних послуг, моніторами для реєстрації в особистому кабінеті. Все доступно і максимально спрощено. Є різниця, бо тут прийшов, вибили тобі номерок і пішов на своє місце, і тебе обслужили, як має бути. Ніколи в черги не стояв, все було прекрасно. Такі центри працюють в містах Ужгороді і Мукачево, а також ще один готують до відкриття у Хусті, розказала Тетяна Королович. Вже другий рік поспіль тут проводиться День клієнта, який приурочений до новорічних свят. Кожний день проходить під своєю назвою. Так, кожного дня клієнти, які приходять до нас в центри, отримують якісь подаруночки невеличкі від ПАТ «Закарпатгазу». Вчора у нас був День Єродита, сьогодні у нас до Дня Миколая проходить День Малюка. На третю годину до нас прийдуть дітки, для яких будуть проводитися вікторини, де будемо розповідати діткам про техніку безпеки, як проводитися з газом. У ПАТ «Закарпатгазі» переконані, діти сприймають світ через гру та образність. Тому, крім міні-лекцій про правила поводження з газовими приладами, маленькі відвідувачі взяли участь у вікторині. Запобігайте утворенню іскри у будь-який спосіб. Ні. Запобігайте. Так. Треба запобігати. Не підпалювати ні свічку, нічого, навіть на камушку можна зробити. Такі заходи дають можливість опосередковано, а саме через гру, пояснити дітям важливі моменти. Бо ж інколи від цих знань залежить здоров'я або навіть життя найрідніших. Всередині знаходяться всі інструменти, запчастини, які потрібно відремонтувати у квартирах газ. До вас приходять, вони являються спеціалістами і роблять роботу. Наприкінці газовий Миколай, як жартома назвали його діти, задав питання, аби переконатися, чи засвоїли юні ужгородці матеріал. У підсумку всі показали гарний результат і отримали цікаві наліпки і подарунки. А найяскравішим враженням для дітлахів стала поїздка в машині аварійної служби.